На водно-спортивній базі в Тернополі відбувається фестиваль «Відкрийте спорт. Водні види спорту». Тут 40 дітей віком від 10 до 17 років вчаться веслувати на сап-дошках та каяках, а також опановують віндсерфінг. Дітей поділили на три групи. Одну з них вчить плавати на каяках Анастасія Гекава. Каяк – це не гоночний човен, він більше для активного відпочинку. У двомісному човні повертаються до берега Олександр Даньків і Ігор Гладиш. Враження, як з парашуту стрибати, дуже класно. Було трішки важко, тому що ми могли заплутатись і повертати не наліво, а направо. Тут, якщо ти плавеш отак, наліво, то ти повертаєш направо. Якщо направо плаваєш, то наліво, то ліво плавеш. Тому трішки важко. Стояти на вітрильній дошці та керувати нею вчиться Ігор Сопівник. Найважче – це рівновагу тримати. Як ти з тим справляєшся? Та ніби добре. Керувати вітрильною дошкою учасників фестивалю вчать Олексій та Аліна Нижегородові. Аліна каже, щоб навчитися, головне не боятися. Коли ти боїшся впасти, чи боїшся не так щось зробити, чи боїшся щось зламати, або що, це набагато незручніше і страшніше, ніж коли ти просто не вмієш плавати. Також дітей вчить тренерка з сап-серфінгу Ірина Сінькевич. Є різні діти, одні дослухаються, другі просто, вони ж дуже сильно люблять воду, вони не слухають, але в більшості всіх все виходить. Дітей легше виходить, ніж старших. Спробувала плавати на сап-дошці 17-річна Аліна Гребінник. Навчили, можу сказати, одразу цікаво було. Я не пробувала ще на вітрилах, не пробувала ще на кайфах взагалі в житті. Цікаво взагалі спробувати. Організаторка «Відкрийте спорт» у Тернополі Галина Федорович каже, за 2 роки провели близько 20 фестивалів в місті, під час яких учасникам заходів презентують різні види спорту. З водних видів спорту такого формату в нас проводиться вперше. В час війни такі заходи вони потрібні для того, щоб емоційно розвантажитися, для того, щоб отримати нові емоції. І я вважаю, що діти, які активно рухаються постійно, вони є здоровішими і веселішими, і легше переносити будь-які тяготи сьогодення. За 2 роки на проведення спортивного фестивалю, каже Галина Федорович, з міського бюджету витратили близько 200 тисяч гривень. За ці кошти купували спортивні сувеніри для учасників фестивалю. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.